Ми вітання всім глядачам каналу Європейського міста. Традиційно у цій порі ми розпочинаємо програму «На часі». Говоримо про найголовніше. Ну і, власне, як завжди, з нашими поважними гостями ми підбиваємо інформаційний підсумок дня, що минає, з'ясовуємо, якими подіями він запам'ятався Україні та українцям, та як ці події впливають і на наше сьогодення, і на наше майбутнє. Отже, сьогодні у нас у студії Сергій Строй, громадський діяч. Пане Сергію, доброго вечора. Доброго вечора. Та Ростислав Балабан, кандидат політичних наук. Ростиславе, вітаю вас. Добрий вечір. Шановні глядачі, долучайтеся до нашого ефіру 223-09-71. Власне, піде мова сьогодні про таке. Ми пропонуємо теми. Отже, Олександр Турчинов заявив, що Росія готова задіяти проти України 260 тисяч військових. Надія Савченко припиняє голодування, щоб пройти перевірку на поліграфії. І сутичка біля пам'ятника Ватутіну. Хто розпалює ворожнечу? Але за хорошою традицією, насамперед, запитання до вас, шановні гості. На вашу думку, подія, заява сьогоднішнього дня або днів, можливо, попередніх, для вас, як для громадян України, є важливою і для, як для експертів. Розпочнемо. Можливо, цих подій або заяв кілька. Прошу, будь ласка, пане Сергію, розпочнемо з вас. Ну, зараз ми наблюдаємо більш такі геополітичні справи, як там відбуваються протистояння Сполучених Штатів Америки та Сирії, Російської Федерації. Вся увага прикута, мабуть, туди. Я би це відмітив. Чому про цю ситуацію, чому про війну в Сирії потрібно знати, вивчати, аналізувати безпосередньо українцям? Дехто воліє проводити паралелі, хтось каже, що це недоречно, хтось каже, що треба взяти з сирійської війни практичні уроки, аби, точніше, теоретичні уроки, аби практичних не було у нас тут, в Україні. Чи погоджуєтеся ось з такими думками? Ну, я погоджуюся, але схожість там буде десь, ну, на мою думку, відсотків 20. Бо там зовсім інші причини. Там був розіграний, по-перше, етнічний конфлікт, який не вдалося цей сценарій реалізувати в Україні. І там зовсім інші умови, але ми також бачимо, що там ведеться гібридна війна. Ми маємо робити висновки, на першу чергу, по методам ведіння гібридної війни. Я чому запитую? Тому що є побутові думки, мовляв, якщо переможе ось ця зв'язка, трійка, Асад, Росія, Іран над Сполученими Штатами і, власне, коаліцією, і там будуть якісь певні такі геополітичні, стратегічні перемоги, то це може розв'язати Путіну руки такої безкарності, вседозволеності і далі, і таким рефлектом на Україну, чи ні? Я вважаю, що це практично неможливо з точки зору військової, з точки зору економічної, з точки зору інформаційної, з усіх точок зору я вважаю, що перемогти ця трійця не може. Угу. Зрозуміло, пане Ростиславе, ваша тема, топ-подія, заява, прошу. Я думаю, що останній тиждень знаменувався, це безумовно безпековий форум, це безумовно. Це, безумовно, тема північного потоку будівництва і дозволи поетапні там Фінляндії і очікування інших дозволів. І, безумовно, це не просто війна в Сирії, а те, що військові сили світових лідерів всі приведені в бойову готовність. Великої Британії, інших країн і так далі. Тобто всі взвели курки. Оце, ну, не просто цікаво, це і страшно, і це якраз говорить про те, що зараз відбувається момент часу, тобто піковий момент. Да? І розумієте, що може бути підпалений сірник в будь-якій точці планети, і все може спалахнути. Тобто взведені курки по всьому світу. Щодо, власне, Nord Stream 2, теж багато є думок і в самій Німеччині точаться дискусії. Це такий політичний, економічний проєкт, наводять будь-які власне, тези, і одні, і інші, в принципі, праві. Це більше політичний чи економічний проєкт в самій підтримка в самій Німеччині. Тому що Ангела Меркель, так, ми чули ось і під час зустрічі з Порошенком, але є багато інших німецьких політиків, які кажуть, це економіка, даруйте, давайте ми опустимо. Але ж і економіка, і політика, вони ж завжди тісно між собою пов'язані.
Ну, насправді, тези Ангель Меркель теж змінюються. Тривалий час тому назад це оцінювалось виключно як економіка. Бізнес – це не держава, це комерційний проєкт, комерція отримує дозволи, комерція будує і так далі. Зараз з'явилися тези, що це не тільки комерційний проєкт, це тема політики, це тема безпеки. Це навіть не до України питання, це питання для безпеки Європейського Союзу. І, звичайно, вони в певний спосіб будуть розглядати. Але в мене особлива позиція щодо Північного потоку. Тобто ми, знаєте, жалкуємось, от Північний потік, і ми будемо втрачати там 2 мільярда від 2 до 3,5 мільярдів євро за транзит. Да? Угу. От. А моя позиція така, що ми не повинні будувати економіку, яка тримається на транзиті, на вивозі кругляку лісу і на фуражному зерні. Ми маємо ставати технологічною державою, ми маємо продавати якісь якісні інтелектуальні продукти, ми маємо відкривати нові бізнеси. І у мене позиція така, що ну, ми маємо, це для нас випробування, ми маємо позбавитись від цих 2 мільярдів євро, да? Економіці буде важче, але ми маємо це замінювати. Даруйте, будь ласка, наші люди, які виїхали, щоб ви розуміли, mm-hmm. да? Які виїхали, які щорічно пересилають своїм родичам в Україну гроші, сума близька до цієї суми. Тобто наші як заробітчани, в тому числі утримують економіку. Ну, до речі, ось мені запам'яталося висловлювання голови Національного банку Польщі, що заробітчани і безпосередньо українець в Польщі – це якраз економічна одиниця польська. Економічна одиниця безпосередньо Польщі, хоч і висилає там гроші так, в Україну. Ні, так, ну, так, але слухайте, так, безумовно, але ж все. Безумовно, наші українці, наші люди, на жаль, так склалося, що той, як ми кажемо, інвестиційний клімат в Україні такий жаркий, аж палкий, що легше поїхати перукарю, сварщики вже давно виїхали, водії, лікарі. Більше того, ви ж слідкуєте за постановами уряду Польщі, в тому числі, де вони спростили систему для легалізації медиків. Тобто ми робимо тут медичну реформу, а фактично люди, які з фахом, які трошечки молодші, вони вже поїхали, вони вже лікують поляків. І так далі, і так далі. І комфортно себе почувають, і до них нормально ставляться, і виявляється, і у нас є спеціалісти, які досить спокійно можуть лікувати в Європі. Ну, ось, то ми маємо боротися, ну ми... Я завжди кажу, це наша Україна, це наша держава, це наш уряд і це наш президент. Ми маємо робити так, щоб цим людям було вигідно тут працювати. Не просто змушувати закривати кордони, а щоб вигідно було. Дуже така цікава теза, знаєте, коли говорять про Сполучені Штати Америки, то говорили так, італійці в Штатах зробили піцу, а ірландці зробили Харлей Девідсон. Там і так далі, і так далі, і так далі. Українські інженери зробили там підвісні мости. Гелікоптери і так далі. Що зробили американці? Американці зробили, щоб все це було вигідно робити у них. От вони, наша політика, вони зробили, створили умови. Так, от наша політика має бути така. Не забороняти виїжджати, а зробити так, щоб вигідно було а, повертатися, вигідно було тут працювати. Не тільки про розмови, про боротьбу з корупцією. Да? Кажуть, звертаються там до американського уряду, висилайте гроші. Так ми ж вам на минулому тижні вислали там мільярд грошей на боротьбу з корупцією. Ми їх вже витратили. Тобто ці розмови про корупцію вже втомилися. Розумієте, всі ці чиновники лишаються на місцях, за всі ці підписи потрібно платити тому малому і дрібному бізнесу. Тому що економіка тримається на малому і дрібному бізнесу, не на олігархах. Рахунки олігархів в офшорах. Малий і середній бізнес. От на чому тримається економіку. Київська влада хвастається. Ми знесли там 7 тисяч квадратних метрів. Ну так розверніть свої джіпи, проїдьтесь і подивіться, що люди тепер не в кіосках торгують, а просто на асфальті, на вулиці, те м'ясо і так далі. Робочі ж місця не створені. От звалили 7 тисяч квадратних метрів кіосків і цим пишаються. Ну ніби картинка красивіша. Друзі, а ці 7 тисяч людей куди пішли працювати? Вони стають на своїх «Жигулях», відкривають капот, багажник і з багажника торгують тими ж самими мандаринами. Тобто, вибачте мене, будь ласка, Польща теж це пройшла. Польща в 90-х – це був сплошний базар. Але базар замінився кіосками, кіоски замінили супермаркетами. Робочі місця, податки, оплата. І Польща що? Та країна, куди наші українці їдуть. Одну тезу щодо лікарів ви згадали. Днями теж ми обговорювали, власне, як буде реформуватися у нас швидка допомога. І наші журналісти досліджували, що фельдшери, лікарі,
В Україні приблизно отримує зарплатню десь 150 так до 200 доларів. А в Польщі відповідна кваліфікація – це 1000 доларів. То, ну, звичайно, куди їхати і зрозуміло, чому їдуть. Власне, будемо переходити до тих тем, які ще й ми запланували. Сьогодні, власне, два дні обговорюється Київська безпекова конференція, Київський безпековий форум. В принципі, багато було заяв, але заява така топ сьогоднішнього дня від Олександра Турчинова. Давайте зараз послухаємо. Це війська, які готові до масштабного застосування, до ведення масштабної континентальної війни. І разом проти нашої держави можуть сьогодні вже бути задіяні порядка 260 тисяч російських військовослужбовців. 3,5 тисячі танків, 11 тисяч броньованих машин, біля 4 тисяч артилерійських систем, понад 1000 реактивних систем залпового вогню тощо. Всі ці війська будуть підтримувати 4-та і 6-та армії Військово-повітряних сил Російської Федерації. Це реалії, з якими сьогодні живе Україна. Ось такі, пане Сергію, погодьтеся, ось як такі заяви у нас і, власне, емоційна напруга, як кардіограма, з'являються, потім ніби стихають, ніби забуваємо, потім так знову з'являється. Ось, ну, здавалося б, сумніватися в словах секретаря РНБО, і коли він говорить про таку потужну силу, ну, стає трохи лячно. Ну, треба ще дивитись, крім слів надії, я хотів би почати з того, що безпековий форум проводить фонд Арсенія Яценюка там з 2007 року. Там було сьогодні присутнє все керівництво Народного фронту. Нам сьогодні знову розказали, що Росія готова там наступати. Ну, чому ж вона не пішла наступати в 2014 році? Бо її зупинили добровольці, і той наш десант ВДВ український зупинив на тих підступах. Був план, там Турчинов про це все розказував, що тоді теж там 200 тисяч готові були йти наступати. Зараз ми бачимо, що у нас іде гібридна війна, активних бойових дій не так багато, вони є. Є там посилення, є втрати з нашої сторони постійно. Мене, знаєте, дивує, сьогодні проходить цей безпековий форум, а в Києві вночі на «Київміськбуд», комунальне київське підприємство, відбувається атака, в результаті якої там вибух, запущена граната з протитанкового гранатомету. Причому були вже напади на той же «Київміськбуд» в 2016 році, там 4 особи затримали, але поліція, наш міністр МВС знаходився теж на цьому безпековому форумі. Мене цікавлять прості речі безпеки в нашій країні. Мене цікавлять там тітушки, які нападають на будівництва. Поліція не ідентифікує їх особи. Вони десь там розсасуються. Все це у нас відбувається в нашій країні. Мене це цікавить. Також Турчинов сьогодні не сказав, що у нас уповноважений орган РНБО заведення санкцій. Днями президент звернувся до РНБО, дзеркальні санкції відносно тих осіб, російських олігархів, Дерипаски, ну і там цілий список. Україна нічого не відбувається, не приймає. Але уповноважений орган РНБО. Замість цього відволікається увага, виходить Турчинов, розказує, що там на нас знову готові напасти. Ми готові давати відсіч. У нас теж є армія, у нас є все. Знаєте, ну, якщо порівняти, колись ви казали сьогодні про Сирію, я хотів би згадати Грозний. Як колись нападали на Маріуполь, його вже там теж розказував Турчинов, що його там будуть брати, прорубувати вікно до Криму, все. Грозний. 300 тисяч населення було всього того Грозного. Скільки воювала Росія з ним? У чеченців не було взагалі зброї, у них були там максимум
мухи, ручні гранатомети і стрілецька зброя. Все. Більше нічого не було. Поки його Росія не зрівняла з землею, з другої попитки. До цього вони не змогли взяти це місто. Маріуполь у нас 500 тисяч населення. Вибачте, ну, Україна, я думаю, готова. Такі заяви робляться перед якимись подіями, щоб відволікати увагу. Я так бачу. Пане Ростиславе, чи погоджуєтеся? Ну і, власне, до чогось це залякування, свідомо, несвідомо, ну, слухайте, показати, що? Ну, ми ж не такі, що там лякаємося, особливо, коли ми чуємо інформацію з фронту, да, що є загиблі, слава Богу, якийсь період менше, якийсь період відсутній. Але тут не повинен Турчинов говорити про те, що все спокійно, складаємо зброю і так далі. Ми ж з вами, як свідомі громадяни, розуміємо, що російський кордон, він не оголений. Зрозуміло, що там війська, зрозуміло, що вони в посиленій боєготовності. Це, ну, і не тільки зараз, да, підійшло 260, да, тисяч. І Турчинов це озвучує, хай задумуються російські спецслужби, що ми розуміємо, яка кількість, яка чисельність. Це ж, ну, очевидно, дані підтверджені. Да? І якщо вони співпадають з реаліями, очевидно, це значить, що там наші спецслужби присутні і доповідають, чи з космосу, чи з якихось інших джерел, що ми володіємо цією ситуацією. Це треба озвучувати, тому що є приказка, що хочеш миру, готуйся до війни. Не можна зараз сказати, що все гаразд, все спокійно і так далі. Але з колегою треба погодитись про те, що безпека – це значно ширше питання. Тобто наші батьки… На форумі було безпечно. Ну, дивіться, я б не хотів би з іронією. Це цікава, класна площадка. Це успішний проєкт Арсенія Яценюка, ви правильно сказали. Ну, він зробив цей проєкт, це його продукт інтелектуальний. Це площадка, де треба обговорювати. Більше того, ну, такі конференції, вони як працюють? Вони працюють, коли певна кількість людей спілкуються, фахівців, експерти, громадських діячів і так далі, і так далі. Потім робиться аналітика, тому що в цих виступах, в цих промовах, в цих спілкуваннях можуть народжуватися ідеї, їх можна використовувати. Так працюють ці механізми. Це не означає, що цей орган має зараз вийти на вулицю, і він є якимось там чи дорадчим, чи керівником якогось проєкту і так далі. Але абсолютно погоджуюсь з колегою про те, що, ну, безпека – це в тому числі безпека – це здоров'я українців, безпека – це спокій на вулицях, безпека – це віра в нашу поліцію, безпека, ну, слава Богу, по Хрещатику там багато молоді можна гуляти, да? Але безпека – це означає, що в кожному селі ви спокійно відпочиваєте, гуляєте і так далі. Безпека – це в тому числі віра в майбутнє, і безпека – це в тому числі, ми розуміємо, що гігантський обіг військової зброї не контрольований по Україні. І все одно цей, будемо казати, ця ракова пухлина рано чи пізно прорве. От ми не займаємось тим, що зараз можна заходити в інтернет, да, і купувати наркотики і зброю без проблем. Безпека, друзі, я кілька разів наголошував, і хотів би, щоб наші чиновники і урядовці теж це почули. Фактично, якщо ми говоримо про Київ, там, де я бачу це на своїх очах, фактично кожна школа по колу описана рекламою продажу наркотиків. Ми займаємося зносом кіосків. От ми знесли кіосків, безпека. До речі, деякі кіоски, знаєте, під яким гаслом зносяться? Під гаслом безпеки. Робимо безпечне місце. Люди, займіться тим, що навколо шкіл по всьому місту Києву є продаж наркотиків. Це теж безпека. Чому? Тому що це наша нація сьогодні сидить за партами. І наша наступна перемога – це перемога оцих школярів. Те, що ми вкладаємо їм сьогодні в уші, в другому, в третьому, в п'ятому класі. Це наша перемога завтра, а не продаж наркотиків на всіх сільських школах. Виходьте з джипів, пройдіться пішки по бульварах, вулицях і різних злачних і не дуже злачних містах, по всіх містах України, і подивіться, чим описані. Фіни, шміни і так далі. Це теж безпека. Тому є стратегічна і є тактична. Але ще невідомо, яка більш важливіша. Тому що, знаєте, коли покоління буде наркоманів, то не буде кому й захищати. Не буде кому писати книжки, не буде кому творити націю, кому писати сцени, п'єси, вірші і так далі. От. Тому безпека – це дуже широке питання. Але я не хотів би, знаєте, щось хороше зробили і хаяти, що от там такі там мажори, там Народний фронт і так далі. Ну, є там ці люди, вони зробили цей проєкт. Нехай інші роблять аналогічний або кращий проєкт. Але це потрібні речі, про це потрібно говорити, тому що я дивуюся, коли слухаю там передачі, коли бачу інтерв'ю, і люди там на четвертому році війни не знають, що є війна.
Да? Спілкуюся з молоддю, і дехто, десь хтось чув, очевидно, від своїх батьків, що Україна напала на Росію. Сьогодні є і така думка. Розумієте? Сьогодні є і така думка. Тому, якщо є, друзі, у нас «Руський мір», то треба творити що? Український світ. Треба робити цю пропаганду українську, патріотичну, красиву, але не з якимось крайньо радикальними лозунгами. А ми ж красива нація. Ми маємо бути красивою нацією, ми маємо бути успішною нацією. І це теж наша з вами безпека і історія в майбутнє. Угу. Ось щодо останніх тез, якраз і інформації, півсотні праворадикалів з різних організацій сьогодні зірвали покладання квітів до могили Миколи Ватутіна в Маріїнському парку та сплюндрували пам'ятник. Ветерани війни кажуть, що проти них застосовували сльозогінний газ. Також активісти своєю чергою запевняють, що застосування його під час сутички з охоронцями одного з народних депутатів, власне, це використовували. Свою акцію називають таким собі флешмобом не стільки проти вшанування радянського генерала, як проти проросійської вата, яка використовує будь-який привід для організації своїх політичних заходів. Вони говорили, от тут йшли шагом, я стояв там далі, криком кричали. Один махає рукою впереді всіх комуняк на гіляки. Ну, це нічого взагалі, ніяким міром, ніяким бути не може бути. А тим більше нам пройшовшу війну, відстоявши цю країну, построївши її. І сьогодні не дали нікому положити цвіти. Хто положив, вони їх зразу викидували. Це останні цвіти, які не положили. До пам'ятника. Приватні пабліки вони анонсували, що сьогодні буде тут як безбіговисько, тобто вони байдуже, який там привід, вони можуть збиратися просто біля там дерева поговорити. В випадку треба стати з ними говорити, тому що навіть якщо вони збираються сажати дерева, це кінчиться тим, що вони будуть кликати Путін, помоги сажати дерева. Тут не проблема в Ватутіні, проблема більше в тих людях, які приходять вшановувати. Якщо там приходять там люди, які тут як сьогодні називали на камери буквально, що там Захарченко, нормальний парень, там Путін, хороший парень. Тобто люди, якби да, звичайно, пенсіонери, тому вони заявляють такі речі, вони там не бояться, ну і хай собі говорять, показують своє обличчя. Тому тут більше в цьому проблема. Стосовно самого Ватутіна, то, наскільки я знаю, пам'ятник там радянська ця спадщина, її зараз або декомунізовують, переносять. Цей пам'ятник, наскільки я знаю, не переносять, тому що тут зараз є поховання, це справді є могила, тому тут, бачу, через процедуру там ексгумації, переносу його можна перенести. Ось така історія трапилася сьогодні. Сама історія, даруйте за тавтологію, але історію бачать під різним кутом, трактують по-різному українці, які живуть тут в Україні, в Києві, різних поколінь. Ну і, власне, висловлювання у них зовсім такі різні. Пане Сергію, як ви ось цю ситуацію оцінюєте? Ну, ви знаєте, я перше, що побачив, там ветеран, який представляється, що він ветеран, реальним ветераном Великої Вітчизняної війни вже 90-95 років. Ну, це факт. Ці люди вже, вони мало ходять на якісь акції, вони доживають своє життя. І реальні ветерани, мій дід, до речі, після того, як закінчилась війна, він три ордени слави має, прадід мій. Його баба чекала з фронту ще 4 роки, бо він попав в лагеря, бо він приймав участь у Злучці. І ці люди сприймали війну як трагедію. Але зараз ми бачимо, що відбувається політична акція. Чому політична? Бо у нас є опозиційний блок, який трошки в нас на сході після втечі Януковича втратив свого електорату. Така ж сама політична акція була у нас «Хода Московського патріархату», яка йшла там цілих 2 тижні. Яка мала собі на меті те, що вони будуть заходити в Київ і будуть сутички, їх будуть бити. Це використовувалося для того, щоб електорат, бувший там Януковича, який розбігся весь, зводити в одну точку, що це защитники руського міра. Вони сьогодні защитники ветеранів. Я бачу, що Велика Вітчизняна війна – це дуже велика трагедія для українського народу, по-перше. Ми маємо пам'ятати трагічні події, а не пишатися там перемогою держави, якої, до речі, не існує, Радянський Союз. Це ж перемога Радянського Союзу. І ці всі символи, як той же Ватутін, який біля 400 тисяч радянських воїнів потопив при форсуванні Дніпра, німці понесли в
10 разів менше втрати. Да? Але подивіться, ось такі ситуації і ті історії, які ви згадали, це теж безпека. Це теж безпека нашого міста. І проведення таких акцій, відповідні сутички, вони в це слово «безпека» якраз прекрасно підходять. Всі акції у нас мають відбуватись, передбачені законом, по Конституції, вони мають бути зареєстровані, таке інше. Якщо є дві сторони в цих акціях, поліція має працювати і чітко розділяти. Не давати того, щоб дві сторони там мали якісь сутички. Це знову безпека, безпековий форум, робота поліції. Технології, конкретно. Як це проводиться? Це ціла наука для поліцейських. Тобто не 3 місяці навчання. У нас яка агітація? 3 місяці навчання, 7 тисяч зарплата. Все. Ну, це патрульні поліцейські, я вас переб'ю, вибачте. Цими акціями займається там окремий департамент в поліції. Не патрульна поліція, яка там патрулює, не кримінальна, яка шукає там вбивць, не по продажу наркотиків, яка теж є у нас, як у Києва, до речі, там був головою. Ну, свого часу так. Да. Ну, ми бачимо, що це безпекова річ, і вона має бути розділена, це все чітка робота поліції. Зараз, до речі, у нас чудовий омбудсмен, теж від Народного фронту, яка на телеканалі АТР в інтерв'ю заявила, що є різні люди, тому у них є різні права. Це цитата. Це воно так є. І на такі акції має реагувати омбудсмен в першу чергу. Вперше. Я якоїсь внятної реакції взагалі не побачив. Зрозуміло. Ростислав, дивіться, я хотів би, знаєте, аналізувати з інтелектуальної точки зору, в якому розумінні. В тому розумінні, якщо ми подивимось навіть на сьогоднішній день, на Німеччину, да, у якої теж за спиною була війна. І, можливо, ще більш складніше процес переосмислення. Да, то навіть сьогодні проводяться конференції навчальними закладами Німеччини на тему війни, на тему фашизму, на тему таких от гострих тем, тобто не забули. Тому дуже багато цих моментів виникають, тому що це може бути і політична провокація. Чому? Тому що потрібен інформаційний привід. Знаєте, ми не побудували міст, ми не зробили те, а от драчка, і квіти, не квіти, 5-10, інформаційний привід. Хоп, з'явилися в інформаційному просторі і так далі. Але ці інформаційні приводи можуть привести в тупик. І з цим треба працювати. Ви абсолютно праві. З цим треба працювати, розводити ці сторони, проговорювати, яка проблема, чому так відбувається. Ми ж не хаємо загиблих. Ми не хаємо загиблих, які захищали Україну, які захищали свою радянську батьківщину. Ми не хаємо. Але ми повинні пам'ятати, що коли йшлася мова про Український фронт, то були такі тези військових, що, слухайте, дуже великі втрати, дуже людей, да, людей, дуже великі втрати. Нічого, хай чим більше виб'ються хахлів, тим менше буде проблем після війни. Тому що вони почнуть там якісь протести, вони там за село, за реформи почнуть так далі. Тобто людина не цінувалася як людина. Як людина. І мільйони ви дійсно залили Дніпро кров'ю. Ну, українців, білорусів і частково росіян. 50% українців. 50% українського фронту, тому це були українці. Тому треба розмежувати, знаєте, пам'ять загиблих. Це одна історія, ми їх шануємо. І зовсім інша історія, це незрозуміло такий заміс більшовицько незрозумілого якоїсь там, знаєте, а от ми ветерани. І ви абсолютно праві. Тому що людина, яка народилася в 41-му році, їй зараз 78 років. Тому дядько, 90. Тому дядько, який пройшов війну 60, він там виступав. Ну, 18 років, да, якщо 18 років рахувати, це 90, якщо, ну, від 90 до 95 тому я років, дуже не це люблю ветерани реальні, самі молоді. Так, тому я дуже не люблю, знаєте, людей, які там одягають, наприклад, сьогодні зелену форму, да, і жодного разу не були в АТО. От я не люблю таких. Я також не люблю хлопців, яким там 50-60 років, і там ми ветерани, пройшли війну. Ну, хотілося ще, знаєте, повернутися трошки до постаті Ватутіна, як він загинув. Він загинув, коли вже радянська армія захопила Західну Україну, яка до війни знаходилася ще там на території Польщі. Він загинув по дорозі від Ровно до, ну, під Ровно якраз від українського воїна УПА.
який боровся за свою незалежність. А Ватутін уже тоді, як тільки була деокупована територія та України, вже нав'язувалась колективізація, колхози, совєтська життя і все таке інше. Це з іншого боку, я хочу сказати, яка є інша сторона, там націоналістичні організації, вони всі відносяться з цієї точки зору. Будемо рухатися далі, залишається не так багато часу. Утім, ще є одна інформація. Власне, Надія Савченко не пройшла перевірку на поліграфі. Допит в СБУ тривав майже 6 годин, однак його призупинили на невизначений термін. Все через погане самопочуття арештованої депутатки, яка голодує в СІЗО. У неї тахікардія та підвищена температура, а це некоректні умови для роботи поліграфа, повідомила сестра підозрюваної у тероризмі нардепки. Послухаємо. Некоректні абсолютно покази, тому що організм не може в такому стані проходити. Тому поки що взята пауза. Ми абсолютно не знаємо, які запитання. Просто що плюс для нас, сторони захисту, що долучили їхнє запитання. Ростиславе, продовжується історія з Савченко, як тільки не називали, і герой-терористка, і чийсь проєкт, будь-як. Менше з тим, ось продовження цієї історії, вона близиться вже до завершення, чи цей поліграф знову буде якимось таким інформаційним бумом? Ви знаєте, ну це якийсь фарс чи спектакль, я не знаю. В принципі, нехай юристи в наступному інтерв'ю прокоментують, чи дані з поліграфа є документом. Вони не є документом. Чому? Тому що поліграф і будь-який психолог, і будь-який соціолог, він скаже, скоріше да, ніж ні. Або 70% так, але 30% варіацій, що ні. Тобто поліграф от не зрозуміло в цьому процесі, але дивна історія. Тобто в суді це ніщо? Ну, поліграф не дасть 100% гарантії на будь-що. Він говорить про те, що на таке запитання у пацієнтки там, чи у опитуваної тиск трошечки підвищився. Про що це говорить? Ні про що це не говорить. Ну, теоретично про те, що вона там переживає і, значить, зрозуміли, так? Тобто поліграф, ну от, знаєте, його в обіход вів наш легендарний мер Черновецький, він же ж в політичне коло вкинув поліграф, що буде своїх чиновників через поліграф пропускати. Друге, Савченко говорила про те, що через поліграф її пропускали в Російській Федерації. Це її інтерв'ю, і вона це говорила. І більше того, вона в відкритому інтерв'ю говорила, що я там обманула поліграф, обманула росіян, значить, все там красиво. Тобто ця історія, чи в них один сценаріст, розумієте, от з цим поліграфом. Тобто ми оце обговорюємо, це не буде документом, нічого там не з'ясується. Більше того, коли буде у неї запитання про те, що чи ви планували там якийсь теракт, вона скаже, так, планувала, але з метою, щоб знайти ворогів. Тому що вона патріотка України, і вона це хотіла довести, її слова, до абсурду, з того, щоб там, можливо, навіть показати президенту і виявити всі проблемні моменти. Тому це така дуже специфічна історія, але однозначно я не хотів би, щоб українка Савченко голодувала в українській тюрмі. Да? Тобто таким людям треба доручати якісь, знаєте, ну, вони можуть бути або дисидентами, або революціонерами, або підривниками. От їй треба доручити було загрузити роботою там, по захисту прав там, ветеранів, АТО, захист прав там, дитини і так далі. Щоб вона була зайнята роботою. Була би зайнята роботою, значить би не потрапила в цю халепу. Сергій, будь ласка. Ну, я хотів прокоментувати, ця експертиза, я трошки не погоджуюсь, дуже потрібна. Чому Савченко інкримінується не в ваші статті? Їй ще світить від 15 до довічного ув'язнення. Від 15 років до довічного ув'язнення. Це дуже серйозні, дуже важкі статті. І ця експертиза більше направлена на оцінку її психіатричного стану. Вона проходила там таку ж саму експертизу в Москві, ви дуже правильно все кажете. Савченко використовує це все для створення шоу навколо свого судового процесу, як вона це робила в Росії. Але там ми бачили, що воно було, скоріше за все, інспіроване, бо спочатку це все показували російські канали, наших там журналістів каналів майже не було, потім це розкручувалось, така фігура
борця за Україну, хтось їй передавав у в'язницю в Лефортово там, чи куди ці футболочки з тризубами. Вона в них заходила на суди і робила таке шоу. Чому я так вважаю? Тому що 5 квітня вона відмовилась від експертизи. Потім вона поголодувала, вирішила прервати голодування, поїсти і піти на три дні, якщо я не помиляюсь, там вона була її опублікована її записка. Да. Ну, дуже там багато обставин кажуть про те, що як вона попадала в полон, там загинуло багато наших бійців, вона там це все робила. Ну, я бачу, що впихнули її нам в політичне поле, але тепер саме головне, що СМІ наші, ЗМІ всі біжать один поперед одного на це шоу Савченко. Якщо вона випаде з інформаційного поля, і через 2 місяці ніхто не буде згадувати. Ну, думаю, ось Саакашвілі випав. І взагалі все стихло. Але ви кажете, що вкинута була. Прийнята була ще, як пам'ятаємо, як всі чекали, як всі раділи, як отримувала Героя України. Були засліплені. Невже так можна просто ось взяти і вкинути було? Ну, це дуже чіткий політтехнологічний проєкт. Савченко зараз, те, що вона каже, за нею видно, що з нею працюють нормальні, гарні політтехнології. І цей проєкт, він розкручувався як медійна фігура. Ну, не кожна людина попадає там на всі телеканали Росії. І вони це все ретранслюють. Ну, так же не буває, все просто. Потім ця фігура зайшла в парламент, навіть Юлія Володимирівна зробила помилку, що включила першим номером в список. Це, може, додало батьківщині голосів, бо вона була тоді дуже популярною людиною. Зараз ми бачимо дуже багато доказової бази. Ну, вона, на мій погляд, не можна людину назвати без рішення суду злочинцем. Але дуже переконлива доказова база. Ростислав, ну, тут одна загадка. Одна загадка. Слухайте, якщо це заговір, і щось таке відбувалося, надзвичайно страшне, то якщо заговір, то треба хоча б 30-50 чоловік. Хоча б 30-50. Ну, друзі, вдвох заговорилися, там, ну, намагалися, ну, відверто, продавали зброю за гроші. Ну, трошки заробляли, зрозуміло. Якщо це заговір, дослідити і показати 15-30-20 чоловік. Вона, якщо заговір, вона що, сама з собою заговорилася? Тому щось тут є певна загадка. Ну, якщо заговір, окрім цих двох осіб, про яких ми говоримо, де інші заговорщики? Ну, з ким перемовлялися? Передача коштів, не коштів. Ну, хоча б чоловік 50. Перемовлялися якраз, перемовлялися якраз з керівництвом там військових частин і просили в матеріалах справи 300 чоловік. Не 30, не 50, ні, ну, а 300. Розумієте, опросити можна і 500 чоловік. Знаєте, просили. Це, да, можна це зробити. А, просили. Так. Це можна, ну, зробити там, опросити, допитати і так далі. Все зрозуміло. Якщо це заговір, де ця команда? От я хотів би, якщо це заговір, я хотів би мати цю команду. Що ж ми взяли Савченко? Ну, то що поки що Руба не Савченко, от і вся команда. Ну, от і вся команда. Ну, який заговір, така й команда. Панове, дякую за участь у програмі. На жаль, час вичерпано. А глядачам нагадаю, що сьогодні у нас у студії були Ростислав Балабан, кандидат політичних наук, а також Сергій Строй, громадський діяч. Дякую за увагу. За лічені хвилини будуть новини. Ми зустрінемося з вами завтра о 17:00. Зичу всіх гараздів і на добраніч.